Я звертаюся до когось просто зараз. Ти думав, що все скінчилося, і ти замкнувся в гробниці жалю, в гробниці страху, в могилі сумнівів, невіри і невпевненості. Ти думаєш, що ось так ти і проведеш усі дні свого життя тут, на землі. Я тут, щоб сказати тобі, що Ісус Христос прийшов і відкочує це каміння. І Він дає тобі життя за межами твоєї невдачі, твого минулого, життя за межами твого болю, життя за межами твого сорому. Камінь було відвалено. Для них було зроблено те, чого вони ніколи не могли б зробити самі. Ми маємо розуміти, що служимо Богу, який хоче зробити для вас те, чого ви ніколи не зможете зробити самі. Якби ти міг зробити це сам, то навіщо тобі Бог? Багато з нас просять Бога зробити те, що в змозі зробити самі. А Бог, я таким не займаюся, ти можеш зробити це сам. Чому б тобі не попросити мене про диво? Тому що я творю дива. Бізнес Бога – чудотворіння. Отже, Він каже, ви робите усе, що можете зробити, а далі йде те, чого ви не можете зробити. Це саме те, на чому я спеціалізуюся. Це перевага бути Богом. Я можу зробити те, чого ти не можеш зробити. Тому ми маємо дозволити Богу бути Богом і робити неможливе. Камінь був відвалений не для того, щоб Ісус міг вийти, а щоб жінки могли увійти. Ісусу це не було потрібно. Це Ісус. Він щойно воскрес з мертвих. Він може пройти крізь скелю. Не турбуйтеся про це. Бог хотів дозволити увійти жінкам. Він прибирає будь-який камінь, що блокує нам доступ до нього. Нам потрібно зрозуміти, що у нас є Бог, який зрушить камені у нашому житті. Він зробить у нашому житті неможливе. Ми не потребуємо, щоб християни вірили у те, що можна уявити, у те, що можна здійснити, у те, що науково, раціонально, емпірично доведено. Нам потрібен Бог, який може просто вразити наш розум, і сьогодні усе ще відкочує каміння. Нам потрібен Бог, який може творити чудеса. Коли люди намагаються помістити Бога в наукову пробірку і кажуть, ну, Крістін, ти не можеш цього довести, а я кажу, так і є. Я скінченна, а він нескінчений. Це означає, що я людина, а він Бог. Отримай підказку. Ви не можете помістити Бога в пробірку і довести його. Ви не можете вкласти Бога в математичну формулу і довести його. Він Бог. Він створив усе це. Він сказав і стало. Створена річ не може зрозуміти Творця. Ми скінченні, він нескінченний. Його думки – це не мої думки. Його шляхи – не мої. Отже, Бог спеціалізується на чудесах. Це те, що робить Бог. Це те, хто Він є. Він відсуває каміння. Знаєте, я замислилася про це, працюючи в А21. Постійно це відчуваю. Тільки на цьому тижні, поки ми робимо цю програму, 72 людей було врятовано від примусової праці в одній з країн, в якій ми працюємо, у Південній Африці. Я сиділа і думала, ось для них камінь відвалений. Їх викрали, обдурили, вони потрапили у пастку, були замкнені, буквально в ланцюгах і кайданах. Вони змушені працювати по 19 годин на день, без оплати, десь в глибині плантації Африки. І знаєте що? Для них сталося диво. Просто диво. Той камінь був відвалений. Їхня надія повернулася. Коли ми зараз записуємо цю програму, їх репатріюють. У них є майбутнє і є надія. Коли зникають перешкоди, з'являється надія. З'являється надія, і я вірю, що надія з'явиться сьогодні. Я вірю, що ми перестанемо дивитися вниз і почнемо дивитися вгору. Я вірю, що ми перестанемо оглядатися назад, почнемо дивитися вперед, що ми перестанемо дивитися на ту людину, яка заподіяла нам біль. Перестанемо дивитися на ту людину, яка зрадила нас. Перестанемо дивитися на ту невдачу, що сталося, на те банкрутство, яке сталося, на ту людину, яка пішла від нас. Ми перестанемо дивитися на той сезон шлюбу, який закінчився невдачею. Перестанемо визначати своє життя нашим минулим. Ми перестанемо говорити, ну, це сталося, і це той камінь перед могилою. Я буду в пастці цієї гробниці до кінця свого життя. Тому що деякі люди у це вірять. Я зробив помилку, або зі мною сталося щось погане. Тому я в пастці цього назавжди. Це те, що диявол хоче, щоб ви зробили. Він хоче, щоб ви застрягли в умовах провини, осуду, образи, жадібності, заздрості, лукавства, порівняння, невпевненості, страху і сумніву. А Ісус каже, я прийшов відвалити цей камінь, тож ти можеш перейти до повноти всього, що я маю для тебе. Ти можеш отримати мою благодать, можеш прийняти мою любов, можеш отримати мою милість, можеш отримати моє прощення, можеш отримати мою радість,
Можеш отримати моє визволення. Можеш отримати моє зцілення. Ти можеш отримати усе, що Христос має для тебе. Ви не маєте залишатися зв'язаним цим каменем, тому що Ісус і сьогодні відкочує каміння. Диявол може змушувати вас вірити, що ви мертві в якійсь гробниці через те, що ви зробили, або через те, що з вами зробили. І навіть якщо він не може вкрасти вашу душу, тому що ви спасенні, він спробує вкрасти вашу долю і ваше щасливе життя. Але дивіться, по той бік цієї гробниці чекає сила воскресіння і життя у воскресінні. По той бік цього каменю вічний день. Я звертаюся до когось просто зараз. Ти думав, що все скінчилося, і ти замкнувся в гробниці жалю, в гробниці страху, в могилі сумнівів, зневіри і невпевненості. Ти думаєш, що ось так ти і проведеш усі дні свого життя тут, на землі. Я тут, щоб сказати тобі, що Ісус Христос прийшов і відкочує це каміння. І Він дає тобі життя за межами твоєї невдачі, твого минулого, твого болю, за межами твого сорому. По той бік цього каменя чекає ціле життя у воскресінні, якщо ви дозволите Ісусові увійти. Ви впустите Ісуса у своє життя, у своє серце, у вашу розбитість, безлад, і Він зрушить цей камінь і дасть вам можливість жити за межами свого минулого. Дивіться, це добра новина Євангелії. Це надія історії воскресіння. Ісус не залишився мертвим в гробу, не залишає нас у мертвих гробах. Колись ми були мертві, а тепер ми живі. Ви не повинні залишатися в помилках свого минулого. Ви можете ходити у прощенні свого майбутнього, заради цього помер Ісус Христос. Це добре так використовувати Євангелію Ісуса Христа. Є надія, є життя, є відповіді, є прощення. Вам не потрібно залишатися в могилі за межами життя. Ви можете встати і увійти в майбутнє, яке Бог має для вас. Ці дівчата йшли до могили, до місця розчарування, відчаю, місця зневіри. Ми усі ходили до того місця. І поставало питання, хто відсуне цей камінь? І так багато з нас казали: «Я не можу цього зробити. Я здаюся». А Ісус каже: «Може, не треба здаватися? Подивися вгору, і я пересуну цей камінь в ім'я Ісуса. Дозволь помолитися за тебе. Отче, дякую тобі, що ти є чудотворний Бог. Дякую тобі, що ти сьогодні відсуваєш каміння геть. І, Отче, я молюся, щоб ти буквально торкнувся кожної людини просто зараз. Будь-які чудеса, які їм потрібні, фінансові, емоційні, в стосунках, духовні. Отче, благаю, щоб ти зрушив камені у їхньому житті і проклав шлях звідти, звідки немає шляху. І вони вийшли б у повноту майбутнього, яке ти маєш для них в ім'я Ісуса». І весь Божий народ сказав: «Амінь, амінь».